пришел. Тебе денег мешок, испытывай только позитивный шок. Делать уверенно, шаг за шагом. Вид вдохновляет, читается бумага. Строго к вершинам на максимальных режимах. Перемены грядут, мы в этой теме вожди. Прошли путь, знания ветром не сдуть. Протест принесет пользу, главное словить суть. Посыла, добавляем энергии и силы. Становимся сильнее ради жизни красивой. Витаю, братуха, и знову в твою духу музична поздравлюха. Міцного тобі духа і час на особисті заманухи. Будь сильним, не згинайся, в будь-яких обставинах сміливо посміхайся. Прийде час, з бітів посипляться монети, і радісними стануть усі моменти. Життя – це особиста кінолента, що чекає вчасного акцента. Один лиш крок і до кінця, використовуй свій дар митця.